Юрій Трач з Волочиська у травні 2021-го вступив до війська одразу після закінчення техучилища за фахом електрозварювальника. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові, каже 21-річний нацгвардієць. Прокинувся від вибухів. Вибігли в частину, зайняли там позиції. Це ще було темно трохи, були вспішки видно. Міг загинути ще тоді, у перший день, пригадує Юрій. Я сидів на стадіоні, чую шум якийсь непонятний. Чую, як самоліт летить, і бачу, ну, такі здорові падають ракети якісь. І одна біля мене, десь метрів 40, зійшла в землю і не взірвалася. Наприкінці грудня 2022-го, каже, їх частину відправили до Бахмуту, де щодня крила авіація. Біло дуже велику площадь, зриви були немаленькі. Я думав, що не по нас, не на нас тільки впала та бомба. З боку опитного почали на позиції їздити. Там була свалка велика, горб. З однієї сторони склону ми, а з другої вони. Відстань приблизно 100-150 метрів. Коли був на позиціях, весь час так накручував, що або мене вб'ють, або я маю вбивати. І того боятися не треба. Навіть якщо ранять, мене вивезуть, все одно треба вести бій, щоб не попасти в плін і щоб нас гранатами не закидали. Ворога, який сунув у наступ, розповідає, розстрілювали майже в притул. 25 метрів, 20, навіть бувало ближче, що відходили. Йшли на нас прям. Дехто був без бронежилета, без каски, просто з одним автоматом йшов в магазин десь в штанах, впихнений і все. Це вже були бої з Вагнером. Вони виходять, штурмують нас, ми їх всіх ложимо. З-під завалів довелося діставати мертвого побратима. Позивний на нього був Йожик. Це вони в підвалі були, попав міномет і їх просто завалило. За два місяці отримав зо два десятки контузій, говорить Юрій Трач. Я в вікні стою, відстрелююсь, пригинаюся і мені вог прилітає в підвіконник, я падаю, мене ударною волною зацепляє. Контузило теж тоді так непогано. Раз приблизно 20, не знаю, навіть може більше. Там навіть від гранати, по суті, може контузити, коли голова крутиться, в ушах чути писк. Віднедавна нацгвардієць продовжує службу у відносно спокійному регіоні. За словами Юрія Трача, після закінчення війни від служби хоче відпочити. Планує працювати за своєю спеціальністю електрозварювальника. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.